Сьогодні у нас на огляді такий комбайник. Це є клас Домінатор 58 Спеціал. Це вже йде новіший по роках випуску від звичайного 58-го. Це вже 90-ті роки. В цій такій вже новій кабіні нового типу. Двигун шістка, 6 циліндрів Перкінс на 100 кінських сил. Оце, що це пише, на 58 100 PS, це є 100 кінських сил. Через це він називається Спеціал, що в нього двигун шістерка, а не четверка, і 3D-решета в цьому комбайні. Я покажу з іншої сторони. Пізніше 3D-решета. Це вже йде як в лекціоні. Ось. Яка фішка даного комбайна? Це, що тут напрацювання 1560 мотогодин. Комбайник просто як новий. Зараз покажу детальніше, все розкажу. От. Резина вся оригінальна, континенталь, вся ще його рідна, ніде немає жодної тріщинки по резині, ніяких прорізів, ніяких тріщинок, взагалі нічого ніде немає. Комбайник ніде не фарбований, ніде нічого не робилось, не варилось, не красилось і так далі. Комбайник як новий. Такий дуже гарний вигляд має. Задня резина теж. Стан її суперовий. Так само без тріщин, без нічого. Так само розпилювач, як бачите, не ржавий, не гнилий, не фарбований. О, як більшості класів, де завжди ті розпилювачі ржавіють, гниють. Тут він якби ціленький, не фарбований. Ну, десь отакі біля булків краска облущилася, але в загальному він не погнутий, не фарбований, не гнилий. І так само задок ніде не погнутий, гарненький. Ось так все гарненько виглядає. Так, ось так зробимо. Ну, так як я вже казав, по резині резина, бачите. Резина суперова, жодної тріщинки, ніде нічого немає. Балка ціленька, теж ніяких нічого не розбито, нічого не варено. Ось так. По соломотрясах теж зверніть увагу, що соломотряси не ржаві, не гнилі. Тому що в класах це якби проблема така. По решетному станові. І так само зверніть увагу, що тут ніяких тріщин, ніде нічого немає. Ніяких тріщин, ніяких сварок по цих болючих місцях їхніх. По решетах. І решетному станові це тут теж взагалі питань немає. Все регулюється, решета дуже плотні, абсолютно люфту не мають, нічого не розбито. От. Ось такий вигляд. Так. Щось так покажу. Так. Само рама. Багато часто любить ржавіти тут рама. Як бачите, нічого не підкрашено, нічого не роблено, все в оригіналі. Нічого ніде не ржаве. Тут все регулюється нижнє решето. Відкривається, закривається. Ось, це є підкат під колеса. Оригінальний.
Ось такий вигляд має. Тут зараз якби десь було видно. Ремні тут всі йдуть оригінальні, класовські. Тільки бачите, що треба прокручувати, щоб його зловити. Так само цей скат. Теж оригінальний. Труба йде вже гідравлічна на циліндрику. Відкидається, працює. Труба теж, зверніть увагу, ніде абсолютно не вдарена, не погнута. Рівнесенька труба. Оригінальна, не фарбована. Як бачите, на ще оригінальних закльопках, а не на болтах. І, як вже казав, ось така нова, нового типу кабіна. Ось таке трошки півкругле скло. Це колесо суперове, без, так само, без ніяких нюансів. Теж континенталь, теж оригінальне. Все в оригінальній фарбі. У всіх защитах теж нічого не ржаве там і так далі. Така жаточка. Жаточка йде з гідравлічним висувом мотовила. Гідравлічним підйомом мотовила. Жаточка ось в такому стані. Подивіться, ця вся планочка спереду, ще все в фарбі. Стеблепіднімачі є комплект. Має реверс наклонної камери, все стоїть. Так само зверніть увагу, що прийомна, теж вона не ржава, не фарбована. От все по оригіналу. Ось такий його загальний вигляд. І так, перейдемо детальніше до середини. Це є оберти вітру, переводить. Ще нижні відкрию. Так само ці защити середини нержаві. Тут є наклейка період змазування яких масльонок. І такий вигляд має посередині. Кажу, комбайник просто як новий. 1560 мотогодин. Тут якби немає про що говорити. Комбайник відповідає. Це є функція 3D решет. От. Воно допомагає. Ну, якби решета, решетний стан ходить не тільки взад, а ще трошки вліво-вправо ворушиться для кращої очистки зерна. Ну, для кращої очистки решет, вірніше, відповідно, для кращої якості обмолоту і так далі. Зараз попробую по ремішках знайти десь, щоб показати, що це все є. Ага, ось є. Дивіться. Не знаю, чи видно на камері. Пише оригінал. Клас. Далі. На цьому теж. Де то є надпис? Ну, це ще плюс наклейка. Класовська. Ага, ось пише. Оригінал. Клас. Не знаю, на камеру чи передає. Тобто всі ремні тут по комбайну, всі оригінальні і всі, от, подивіться, в нормальному, якби, хорошому стані. Ось, я хотів показати.
ти понизу. Ось. Теж ніякої ржавчинки, ніде нічого немає. Ось так я виглядаю. Ось такий вигляд в комбайника йде. Понизу, ось бачите, ремінь барабана теж оригінальний, ласовський. Подивіться, в якому стані прийомна, балка, міст, все, коробка. Так само там грохот, погано трошки видно, але суть того, все як нове. Ніякої ржавчини, ніякої гнилі, ніде нічого немає. Це є камнівлавлювача. Відкривається далі. Зараз відкрию. Відкрию до барабана. Бичів. Ось так. Очевидно. Очікую просто ідеальні. Під барабаня теж там ніде нічого не прогнуто. Такому стані бичі. Тут зверху цей шняк не протертий, вітер не побитий, каміння не ловив. Ось. Запасна коса ще плюс є. Тут його іде заводська, а тут іде, бачу, є запасна. Запасна коса, так. Висох гідравлічний мотовело. Гідравлічний підйом мотовело. Зараз ще відкрию цю сторону. Ось такий вигляд має. Так само має з цієї сторони наклеєчку позмазувані. О, яке сонечко вийшло. Ну, як бачите, стан комбайна просто ляля. Ну нема до чого доколупатись, якби що взяти по-розумному, то комбайник як новий. Лаватор цвенький, не гнилий, не протертий і так далі, тому подібне. Зараз ще спробую показати знизу зірочки. Це рапинки. Зараз покажу вам зірочки в елеваторі. Просто суперові. Це ще, бачите, оригінальні на закльопках. Зірочки, шнеки, тут все. Так. Тепер перейдемо до двигуна. Зверніть першу увагу. Зараз я відкрию. Зверніть увагу на вихлопну. Вихлопна ще ось. Ось. Ще не вигоріла фарба на вихлопній. Комбайник, звісно, Ультра Перкінс оригінал. Ось. Чорний блок вже, цей новіший
новіший тип Перкінса понизу. Попереднє відео, хто дивився, той бачив, воно тут все було сухеньке. Ніде нічого, ніяких підтікань. Шістка, проста шістка без турбіни. Ось так. Зараз я відкрию ось тут. Всі уплотнителі так же само. Ніде нічого не порвано. Радіатор теж, радіатор не ржавий там, не побитий, ось, все чистеньке. Комбайн такий, кажу, що куди не глянь, куди не дивишся, що любо дивитись, скажімо так. Зараз зайду спереду, покажу бункер. Бункер теж не витертий. Жаточка знизу, дивіться. Потім підніму, покажу детальніше. Ніде не протерта жатка, самі червиві, то все і днище. Це навіть десь по місцями. Полишалась фарба на днищі жатки. Ну, дуже крутий комбайн. Зараз запущу його, прокрутим. От. А ще покажу жаточку. Так як вже говорив, запасна коса. Є ще плюс ці ділителі. Ось сюди ставляться, тільки я їх вже не ставив зараз. І так, тут нічого не розбито, нічого ніде не варено. От. Покажу по сегментах. Тут все. Це в хорошому стані. І, бачите, ще червоний оригінальний цеп. Ще його рідний. І зверніть увагу на зірочку. Вона не то, що не вироблена, а ще навіть от фарба полишалась на зубах. От так само натяжна. Ось так. Зірочки не то, що не вироблені, а навіть і фарбу до кінця не позбивали. От, ну то якби все говорить про його напрацювання. Тут таранти, все, ніде нічого не розбито. Ремінь тут має бути клас оригіналу, знову ж таки, треба прокрутити. Ага, ось я на цій стороні пишу. Оригінал клас. Що ж, ходімо. Так само цей циліндрик ніде не тече. Труба. Ніде не вирвана, ніде не варена. Так виглядає вхід в кабіну. Тут ці ручки теж не затерті.
такий вигляд має бункер. Шлях не гострий, не злизаний. Криша ніде не побита, пластикова. Ну, тобто ніяких тріщин немає. Так, по кабіні. Ну, це такі обшивки в класа. Це вони так по заводу. Оце вони такі м'які. Ось, по ричагах ці всі ущільнювачі. Всі ціленькі, сідушка. Ціленька. Так виглядає по криші. Мотогодин. Зараз запустимо. Запускається гарно, не димить. Відразу запущу машину. Жаточку. Жаточка піднімається на холостих. Всі датчики аварійності працюють. Паливо працює, температура працює, все, що має працювати, працює. Зараз включу світло, так само працює, вентилятори працюють. Ну, кожна кнопочка, все, що має працювати, все працює. Показує повороти, аварійка. Показує оберти двигуна, швидкість комбайна, оберти барабана, тут переключається. Все воно це показує. Що ж, даємо газу. Бачите, всі датчики погасли. Зараз скину газ. Бачите, всі датчики загоряються. Так. Висув мотовила. Зараз назад за. Так само жаточка. Це тут показує висоту піднімання. А це вона оце піднімає. Вона тут пищить. Ручник працює. Вот світиться. Зараз зніму.
майник почав потом дістати. Зараз розвернемось. Всі передачі гарно включаються. Всі варіатори працюють, я не показав. Оберти варіатора барабана гідравлічно переводиться, все працює. Повищена, понижена. Це як має бути. Ось такий комбайник. Як бачите, всі стопи, там оця аварійка, поворотнички, все працює. Тому, кого цікавить такий комбайник, дзвоніть. Дзвоніть, питайте, приїжджайте, оглядайте. Комбайник сподобається, комбайник. Просто, ну, нема до чого порозумного, нема до чого доколупатись. Стан суперовий. 1560 мотогодин напрацювання. Ніде нічого не розбито, ніде нічого не вироблено. Всі рівні, все оригінал, резина вся суперова. Двигун працює ідеально, запускається теж, все супер.